Отже, парламентський день продовжує ефір парламентського телеканалу «Рада. Вечір. Добре». Я нагадаю, що буквально за 10 хвилин розпочнеться вечірнє пленарне засідання пленарного вівторка. Ну і головні питання сьогоднішнього пленарного дня – це питання, що спрямовані на підтримку людей з інвалідністю, і аграрна тематика. Щоправда, аграрну тематику під час ранкового пленарного засідання заслухати не встигли, розглянути відповідний блок питань. Скоріше за все, ці питання будуть розглянути під час вечірнього пленарного засідання. Щоправда, під час ранкового ухвалили низку законопроектів народні депутати на підтримку людей з інвалідністю. Отже, готові спілкуватися із народними депутатами, обговорювати важливі питання українського суспільства загалом. Це Микола Скорик, народний депутат, який представляє фракцію опозиційного блоку, і Олександр Бригінець, народний депутат від фракції блоку Петра Порошенка. Панове, я вітаю вас у нашому ефірі. Ну, а найважливіше питання, які сьогодні також обговорюються, це питання, що стосується змін до воєнного стану, указу президента, а саме проведення виборів в об'єднаних територіальних громадах на тих територіях, де сьогодні діє воєнний стан. От, власне, це питання сьогодні потрібно, є вкрай важливим, сьогодні його потрібно розглянути досить швидко, оскільки вибори призначені на 23 грудня, вони під загрозою. Ну і в порядку денному відповідного, щоправда, законопроекту немає. От, власне, це питання, скоріш за все, сподіваюся, буде питанням номер один загалом цього пленарного тижня. Пане Олександре, наскільки важливо ухвалити його як можна швидше? Насправді, чому не можна проводити вибори під час воєнного стану? Тому що воєнний стан обмежує певні права людей, серед них є свобода слова, свобода зборів і так далі. Таким чином, якщо в суспільстві чи на певній території обмежена свобода слова або свобода зборів, свобода агітації, то тоді, безумовно, не можна проводити вибори, тому що які вибори без зустрічі людей, без агітації, без листівок і так далі. Якщо ж під час воєнного стану, так як це є сьогодні, таких проблем не існує, якщо не вводиться цензура, немає заборони на проведення масових заходів, таким чином немає ключової причини, яка робила неможливим проведення виборів. Як на мене, якщо громади готові, якщо вони хочуть проводити вибори, якщо є для цього всі об'єктивні причини, то цілком за все можна почути президента і внести такі зміни і доповнення, але ще раз кажу, тільки в тому випадку, коли не обмежені свободи громадян, коли не обмежена свобода слова, свобода зборів, свобода агітації і так далі. Так далі. Зрозуміло. Пане Миколо, ваша позиція? По-перше, я вносу маленьке зауваження. Я представляю Верховній Раді міжпарламентське об'єднання опозиційної платформи «За життя». Це перше питання. Друге, я мушу сказати, що я дуже обережно ставлюся до цього питання, про яке щойно говорив мій колега. Я вважаю, що саме введення військового стану в країні в певних областях, в тому числі в моїй рідній Одеській області, а там планувалося провести троє виборів в об'єднаних територіальних громадах, було не потрібно. Ніякої загрози з боку Придністров'я такого, щоб вона мала військовий характер для нашої держави, об'єктивно, з усіх відкритих джерел ми бачимо, що його немає. Так, дійсно, проблема нелегальної міграції, проблема контрабанди з Придністров'ям, вона завжди існувала, але для цього сил нашої прикордонної служби завжди вистачало. Що стосується самих проведення виборів, то я вважаю, що таким чином, дозволивши проведення виборів під час військового стану, влада намагається обкатати певний сценарій, де вона буде робити те, що їй заманеться. Я можу сказати, що всі попередні вибори до об'єднаних територіальних громад, при всій моїй повазі до колеги з провладної коаліції, але робилися президентською фракцією наступним чином, чи це була чи скупка голосів, чи величезний тиск на виборців, на виборчі комісії і так далі. Тому, коли під час військового стану начебто дозволяється проведення масових акцій, то ми добре розуміємо, що одним їх будуть дозволяти, іншим їх не будуть дозволяти, тому що все в ручному режимі і права і свободи громадян можуть бути. Обмежені в будь-який момент, коли це заманеться владі. Тому, якщо вже введений воєнний стан, я вважаю, що в даній ситуації вибори проводити не потрібно, або там, де цей стан повинен бути відмінений, і вибори ми повинні проводити згідно чинному українському законодавству. Інакше дуже багато ризиків при всій моїй повазі до колег з провладної коаліції. Пане Олександре, з приводу ризиків, наскільки вони реальні? По-перше, я люблю дуже демагогію про підкупи і так далі. Я вважаю, що говорити про підкупи чи якийсь тиск можна тоді, коли у вас є рішення суду і докази.
На жаль, сьогодні, в час передвиборчої кампанії особливо, опозиція говорить все, що завгодно, і знає, що за ці слова їй відповідати не доведеться, хіба що перед самими виборцями. Я думаю, що виборці дадуть достойну оцінку ваших слів. А що стосується небезпек, я абсолютно підтримую в даному випадку свого колегу, що якщо вибори проводяться, якщо є гарантії всіх прав і свобод, а хто їх буде гарантувати? Хто буде гарантувати? Влада. Якщо влада заборонить проведення агітаційного виходу в мітингу чи зустрічі одній політичній сили, а дозволить іншій політичній сили, це буде абсолютно несправедливо. Я абсолютно згоден, що таке неможливо. Якщо ми проводимо вибори вперше в певній місцевій громаді чи в певній територіальній об'єднаній громаді, ми повинні розуміти, що рівний доступ всіх до можливості проведення зустрічей, це повинно бути тільки в тих випадках, коли таких небезпек немає. Якщо такі небезпеки є, а президент їх назвав, це пряме відкрите вторгнення Російської Федерації. Чи може воно відбутися з боку Придністров'я? Так може. Чи може воно відбутися з боку моря на Одещині? Так може. Така небезпека є, її визнають лідери країн НАТО, лідери країн Європейського Союзу. І я абсолютно переконаний, що позиція когось з нас в даному випадку, вона важлива, але все-таки більш важлива точка зору світу, який бачить цю ситуацію, можливо, трошки далі і може подивитися об'єктивно. Тому ще раз кажу, звичайно, якщо будуть якісь обмеження прав, таких прав, як збори, таких справ, як свобода слова, на певній території, то в цьому місці проводити вибори не можна ні в якому разі. До речі, з приводу агресії і терористичної загрози, Сполучені Штати наголосили, власне, що існує на сьогодні велика ймовірність терористичних загроз з боку Росії на території України. Ну, от, власне, з приводу стосунків подальших між Росією і Україною, також президент вніс до Верховної Ради законопроект, що стосується розірвання договору про дружбу між обома країнами. Ну, ви знаєте, це внесення, це масло масляне. Все, що можна було розірвати, діюча влада вже давним-давно розірвала. Згідно статті, здається, 40 цього договору, якщо завчасно попередила Міністерство закордонних справ протилежну сторону про те, що договір продовжуватися не буде, він автоматично рахується розірваним. Тому що за що сьогодні буду голосувати, мені важко зрозуміти. Все те, що відбувалося на минулому тижні, знову ж таки, ми повинні чітко розуміти, що це була спроба з боку президента перевороту, конституційного перевороту в державі, фактично відміни виборів, тому що пропозиція щодо введення військового стану на 60 діб по всій країні, це однозначно приводило до відміни виборів і перенесення їхньої дати, відтермінування на інші, скажімо там, на літо чи на осінь. На щастя, це не відбулося, але те, що відбувається навколо військового стану, ця істерія, я можу однозначно сказати, що за місяць, на який введено цей військовий стан, на жаль, наші Збройні Сили не стануть сильнішими і обороноздатність держави не підвищиться, підвищиться. А з іншого боку, є багато важелів у діючої влади для того, щоб впливати на виборців, на опозиційні ЗМІ, на опозицію, для того, щоб чинити на них тиск і зробити все для того, щоб діючий президент залишився у владі. Пане Олександре, з приводу розірвання договору про дружбу, наскільки важливо? Що якраз минулого разу, в 2014 році, під час виборчої кампанії, Путін скористався моментом, коли у нас була виборча кампанія, в той час відбулася анексія Криму, коли у нас відбувалась наступного разу підготовка до парламентських виборів восени. Тоді було чергове загострення, яке, зрештою, призвело до мінських домовленостей. Можна говорити про те, що Путін чітко розуміє настрої депутатів, він розуміє, що коли йде передвиборча кампанія, інтереси країни їм байдуже, вони будуть голосувати тільки за вибори, і якраз в цей момент можна діяти якісь незаконні дії. Дуже сподіваюся, що цього не станеться цієї зими. Що стосується скасування чи припинення офіційно через парламент дії великої так званої угоди про дружбу, був такий план, наскільки мені відомо, що 50 депутатів з проросійської опозиції звернуться до Конституційного суду і будуть заявляти про те, що ця угода, мовляв, ратифікована Верховною Радою, і Верховна Рада її узгоджувала і приймала, і оскільки дія її припинена без втручання Верховної Ради, то, мовляв, в цьому Україна порушила певні норми, і це
змушує щоб витримати всі юридичні складові і не дати шансу жодній проросійській силі поновити цю угоду. Це і робиться. А те, що у нас в парламенті завжди знайдеться 50 депутатів, які заради піара чи заради того, щоб їх похвалив Путін, готові на антиукраїнські дії. На жаль, це правда. Так було раніше, так є, на жаль, і зараз. Ще одне питання, яке сьогодні залишається відкритим, питання спільної угоди між Росією та Україною щодо використання морської акваторії. От, власне, в Керченській протоці сталася ця ситуація, яка привела до російської відкритої агресії, власне, до введення воєнного стану в 10 областях України. Що робити із цією угодою? Я вважаю, для мене все те, що відбувається навколо Автономної Республіки Крим, для мене це особливо боляче. Для мене все те, що відбувається навколо нашої території, це зачіпає мене заживе, тому що для мене Автономна Республіка Крим – це Автономна Республіка Крим у складі України. Я вважаю, що ми маємо робити більше, всі фракції, весь парламент, для того, щоб повернути наших моряків додому. Я вважаю, що недолугі дії командування в даній ситуації без по відношенню до ситуації стосовно наших територіальних вод, стосовно того, що Крим український, щодо цього не може бути будь-яких дискусій. А щодо того, що є реалії на сьогоднішній день, згідно яким, на жаль, діюче керівництво держави зробило все, щоб на сьогоднішній день Україна не контролювала Крим, і на сьогоднішній день ми мали те, що маємо, і відправити наших моряків фактично на свідому провокацію, на те, щоб вони опинилися на сьогоднішній день на території Російської Федерації, і ми достеменно не знали, що з ними. Це, я вважаю, відповідальність діючої української влади і командування, і парламент має долучитися активно до того, щоб наші моряки якнайскоріше повернулися додому. Мій колега повторив ті репліки, які говорять російські засоби масової інформації, російські політики. Це не відповідає дійсності. Я нічого не повторяю. Я висловлюю власну точку зору. У вас патологічно співпадають думки. Патологію вам нічого не розповідаю. Так от, давайте будемо вічливі один. Я вам скажу таку історію, що є таке правило правильного зайчика. Це коли зайчик думає, що коли він буде себе гарно поводитись, вовк його не з'їсть. Так от, багато хто думає, що якщо Україна не буде плити з українського порта Одеса в український порт Маріуполі, таким чином не буде приводу у росіян обстріляти українські суда, то це буде нормально. Як на мене, українські суда з Одеси чи з іншого українського порту мають спокійно йти в Маріуполь чи в інший порт в Азовському морі. І якщо вони діють згідно закону, вони повинні так діяти, якщо в цьому є необхідність. Якщо ми будемо ховатися від Росії, давайте відведемо всі війська з України куди-небудь в Європу виведемо, а всі виселимо звідси для того, щоб ні в якому випадку не виникло конфлікту з росіянами. Україна повинна жити за законами, які є в Україні, і діяти з міжнародним законодавством. Зараз Україна діє за таким законодавством, і ми бачимо, що весь світ нас підтримує. Жодна країна в світі відверто не виступила на стороні Росії. Так, є деякі країни, які тихо, мирно мовчать, чекаючи, чим цей конфлікт розв'яжеться, але жодна країна не виступила в підтримку Росії. Можна сказати, що у Росії немає союзників, тому що Росія, як злочинець, має когось, хто готовий з нею дружити, тому що всі бояться злочинців і хочуть з ними дружити, таке буває, але немає жодного офіційного союзника. Ну, з приводу цього законодавства, ще потрібно сьогодні переглядати законодавство? Я думаю, що ми повернемося до цього закону, я думаю, що доки... Зрозуміло, панове, я вам дякую, розпочинається вечірнє пленарне засідання. Дякую. Вівторка, залишайтеся разом з нами, не перемикайтеся.